Не утихают дискуссии вокруг громкого заявления кандидата в президенты США от республиканской партии Дональда Трампа о том, что он якобы готов признать Крым русским. Крым-реалии поинтересовались мнением киевлян. Він забирає Крим, він в своєму роді, я маю на увазі... Але ви вже сказали, що можете це визнати. Я ще подивлюся, але знаєте, люди в Криму, судячи з того, що я чув, хотіли б радше бути із Росією, аніж там, де були. А це також треба враховувати. Я сподіваюся, що все ж таки якось вирішиться питання з боку наших політиків. Вони будуть відстоювати, незважаючи на те, що Америка дуже серйозна країна, ми не повинні цього лякатися і йти на якісь поступки. Кандидат у президенти Дональд Трамп не має права привласнювати Крым России. Я замечательно к этому отношусь. Я поддерживаю заявление господина Трампа. Якщо переможцем стане кандидат Дональд Трамп, то звісно, що ці відносини можуть перейти в іншу площину та сказатися ескалацією політичних стосунків між двома державами, тому нічого доброго я з цього не бачу. Надеюсь, что он не победит, а победит все-таки Клинтон, который будет поддерживать Украину. Мир на земле нужен. И пока Америка с Россией не помирятся, нам будет жить очень тяжело. Я б серйозно не ставився до його заяв, особливо під час президентської гонки, чесно кажучи. І не думаю, що сьогоднішні його заяви можуть мати в майбутньому якийсь серйозний вплив на відносини між Україною та США. Україна надіється на ті потужні країни світу, які мали би її підтримати. Адже все-таки частинкою конфлікту є причина і їхніх політичних ігор. Крим – це Україна, і мені здається, українські політики повинні на всіх рівнях піднімати це питання. І, скажімо, США – це якщо стратегічний партнер, якщо вони роблять ці заяви, наша країна повинна обов'язково на це відреагувати. Думаю, що хворий мільйонер.